З нами є Іван Герасимчук, це журналіст з Одеси. Чи чути нас? Так, я вас добре чую. Вітаю, колеги. Вітаю вас. Дякуємо, що знайшли час вімкнутися. Скажіть, яка ситуація в Берлині України? Наразі варто сказати, що в Одесі при такій сонячній погоді і гарній температурі повітря так тихо не було, напевне, ніколи на моїй пам'яті. Ми з колегами протягом дня з 5-ї ранку нарахували вже 4, а може і 5 хвиль обстрілів. На щастя, переважна більшість з них, можемо сказати, що ворог помилився і не потрапив у важливі військові інфраструктурні об'єкти. Задля безпеки я не буду називати конкретні адреси, адже ми пам'ятаємо, що не варто розголошувати ані точну локацію обстрілів, а не будь-які фото чи відеофіксацію військових задля нашої з вами безпеки. І ви можете бачити, що не тільки авіаперельоти у небі зупинилися, зазвичай море Одеси наповнене торговими суднами, та сьогодні ось лише одне, здається, ніби заблукавши, маємо в акваторії Чорного моря. Не було видно серйозних якихось бойових дій у морі, що трішки заспокоює. Намагалися вдарити, як я зазначила, відразу по кільком інфраструктурним об'єктам з перервою у 2-3 години. Від ранку в Одесі була паніка на автозаправних станціях, величезні черги, бензину видавали не більше як 30 літрів на одну автівку. Нині ж вже ситуація трохи спокійніша, проте не працюють переважна більшість супермаркетів, перестали працювати деякі з аптек, тому одеситам трішки тривожно, місцева влада намагається їх заспокоїти. Розмістили в мережі також і карту бомбосховищ, проте тут варто наголосити, як повідомляла нам місцева влада, будь-яке приміщення, будь-то паркінг чи погріб приватного будинку, вже можна вважати бомбосховищем. Крім того, в місті наголошують, що потрібно пам'ятати про так звану опорну безпечну стінку, подивитися на план своєї квартири і знайти безпечну стіну, тобто опорну несучу. І у випадку обстрілів, якщо ви не встигли дістатися підвалу або підземного якогось бункеру, то опиратися об опорну стінку і перебувати там до подальших вказівок влади або до подальших якихось дій чи припинення вогню. Ми дуже сподіваємося на мир, ми дуже сподіваємося, що ось тут знову на березі моря буде зовсім незабаром шумно і буде багато людей, і кораблів торгових буде безліч у морі. Поки що ситуація нестабільна, ми не можемо її назвати стабільною. Збройні сили України в різних точках України ведуть бойові дії і відвойовують наше. Ми залишаємося вдома і стараємося не панікувати, слухати чіткі вказівки влади. З хвилини на хвилину в Одесі мають прозвучати тривожні сирени, але для перевірки. Ми ж чекаємо на них, аби чітко знати, як діяти. Уся інформація є на офіційних сторінках чиновників, на офіційних сторінках міністерств і головнокомандуючих. Там і перевіряємо, не ведемося на фейки. Колеги, передаю вам слово. Івана, дякую за таке вичерпне включення. Дуже чітко, зрозуміло, інформативно. Дякую вам за вімкнення. Все буде Україна, точно знаємо. З нами була на скайп-зв'язку Івана Герасимчук, журналістка в Одесі. Thank you.